Він марив, розтікаючись болем, все охоплючої поезії. Він творив, не встаючи з-за столу, а біль відкривав імпрезії. Щоденну церемонію пиття ранкової кави, вечірні починання ченців словесного моргу, чергову ганьбу втраченої ним держави, черговий раунд ганебного нею ж торгу. Він розумів, втрачена в болеві сила ніколи вже не повернеться. Він хотів би мати не ноги, а крила колючі, неначе терниця, щоб ними дряпати небо в клітинку, щоб рубати летом дерево змій. Гнучкі тіла, пошкодуй, мій синку, лунав голос шкідливих лоботомій. Але він онімів від процесу творення римованих равликів, у природі які вже давно прополені шлунками перетравликів. Гарного в ріжках більше немає, так щезає виноград у келиху, так пахне ретро старим трамваєм, так пропадає сміх у невеселого. Поети не вміють мріяти голосно. Він кричав, але його ніхто не почув. Він не мав спонсора з фонду Сореса, і ніхто не підставив руку його плечу. Він помирав, розтікаючись болем, літаючи над столом без крил. Він уявляв смерть сіріючим молем, що боїться нафталінових бил. Але смерть не боїться нічого, навіть бою втрачених дзвонів. Білий моль над Шекспіром човгав в коня козака Мамая по поні. Білий морок відчиняє туман невідомості, щоб заховати лорда Байрона в жалах шляхетно-готичної скромності, в абсолюті романтичного марення. Обійми смерті, немов обійми нейлону, на жіночих ніжках пестливі, за столом без крил, не видно бетону, сіра на чорному, в тіней активі, смерть прийшла за поетом безкрилим, щоб дати ліки від болю, вкрити ватою солодкої тиші. Смерть любить спочилих, бо не знає, хто є абсолютною втратою. Не братан. Солодка тиша абсолютної втрати.